області. Поруч зі мною Валерій Чоботар, суддя змагання, відтепер і президент Федерації фріфайту української. Наскільки важко було, як думаєте, сумчанам після 3-0 все-таки показати характер? Ну, драматично було для сумчан, для дніпропетровців було, мабуть, більш оптимістично. Мені здається, що не дивлячись на рахунок, характер вони показали колосально. Надзвичайно духовиті і сильні хлопці, і, в принципі, вони якраз одні із тих, хто найбільше показав характер. Але дуже справедливо, тому що перед цим надзвичайно важкі поєдинки були в Дніпропетровська. І оце зуміти піднятися, зуміти після поразки, після важких поєдинків зібрати всього себе в кулак, це те, що вчить фріфайт, перемогти рабство власного «я». І якщо брати з філософії фріфайту, то не відбулося нічого несподіваного. Насправді відбувся фріфайт. І от чим дивний цей турнір для мене, і такий навіть не дивний, а чудесний, я б сказав, що це дійсно хлопці показали фріфайт. І, мабуть, десь сумчани в моїх фантазіях трошечки себе переоцінили. Тобто десь вони, мабуть, відчули, що вже отут перемога в них. І насправді це виглядало, що от вони вже виходять на бої як переможці, а їхні суперники виходять як на битву. І цей, мабуть, настрій і зіграв найбільше, що вони вже були майже перемогли, а ті тільки готувалися битися. І от якось так от воно і вийшло. І в цьому насправді оця неочікуваність і чудесність спорту. І от якраз це ми тут мали змогу побачити. Той факт, що фактично у груповому турнірі сумська команда змила всіх своїх суперників, якось зміг зашкодити їй перед виходом на фінал. Все-таки була величезна впевненість. 4-0 і 4-1. Це дійсно таке домінування тотальне. Один день був час відпочити у спортсменів, і от вони виходять і, можливо, розчаровують своїх болівальників. Ну, для мене, як для тренера і як для судді, не сталося, кажу, нічого такого незвичайного, тому що у фріфайті це можна зустрічати часто і постійно. І те, що ми говоримо, що завжди вчимо учнів, ніколи не недооцінюйте свого суперника, ніколи не переставайте його поважати, тому що тільки саме він може вам відкрити ваші помилки, ваші недоліки. І я думаю, правильніше би було все-таки запитатися сумчан, що трапилося і чого не вистачило їм. Але в моєму досвіді все-таки от було це відчуття, що вони так само зметуть і не... От вони не чекали такого супротиву насправді, і мені здається, і глядачі не чекали такого супротиву. Ну і це вийшло велично. Ви брали участь в бойових діях, зараз повернулися до мирного життя. І наскільки спорт все-таки допомагає забути страшні моменти і якимось чином реабілітуватися для себе все-таки і відновитися, і відчути світ прекрасним? Ну, насправді, страшні моменти, вони не забуваються, людина з ними просто вчиться жити. А що дає спорт, то я б сказав, що не так дає спорт, як сім'я, колектив, друзі і побратими, які тебе підтримують. Ти бачиш, що є кого вчити, ти розумієш, що є для кого жити. І це найголовніше, тобто з'являється така додаткова мотивація. Дуже важко було десь практично на протязі року повернутися до тренерської роботи, особливо в залі, де висять портрети твоїх загиблих учнів, і коли ти весь час присутній в цьому стані. Але насправді з допомогою побратимів, з допомогою людей, які зараз займаються і школою, і спортом, і контактами, ця підтримка, вона повертає крила. І я думаю, що завдання нашої федерації і завдання всіх і бійців, спортсменів власним прикладом показувати іншим, що можна пережити найстрашніші і найважчі речі, і все рівно можна піднятися. І саме у фріфайті це відбулося на самих змаганнях, що люди, які отримували поразки, люди, які отримували травми, вони все рівно піднімалися. І для мене зараз так само показник є, що багато хлопців, які повернулися зі сходу і мають травми, вони зараз готуються до Invictus Games, до великих таких ветеранських олімпійських ігор. Вони будуть проходити в Канаді. Там є хлопці, які так само цікавляться фріфайтом, які тренуються, які використовують принципи фріфайту.
І тому однозначно, що школа і люди, які культивують правильний вид спорту з цінностями, дуже важливо, щоб він був з цінностями на першому місці, допомагають повернутися. Повернутися в себе, повернутися додому. От. Хоча це повернення, воно ж не кінцеве, тому що дотепер боротьба продовжується. І найголовніше – це перемогти її в собі. Тобто розуміти, яку ти займаєш сторону, розуміти, для чого тобі потрібно жити. От. І це, я думаю, що якраз на цьому турнірі моє повернення таке найбільше стало, тому що я вже відчуваю себе десь вдома своїм. Дякую дуже. Що ж, шановні друзі, ми завершимо нашу трансляцію і завершимо спецпроект чоловічого клубу, присвячений Кубку України з фріфайту. На все добре!